Мертвий умовно офіційно. Те, що ватажок і засновник ПВК «Вагнер» таки загинув, підтвердили у слідкомі країни-агресорки напередодні. Диверсія чи збіг обставин, інсинуація або ж холодна помста диктатора. А що невозможно? Предательство. Хочу виразити слова іскреннього соболезнування сім'ям всіх погибших. Він мститься. І знову ж таки, він зачаїв там, скажімо, образу, образа точно наявна, і вбиває, ну, не принципово одразу, так, як вбивали російських журналістів, російських політиків, це боротьба, або Путін встиг помститися, або Пригожин вдало маскує свої подальші кроки і ходи втікання. У випадку сценарію з ліквідацією саме недозаколот у вигляді маршу на Москву став початком кінця Євгенія Пригожина. Так і не дійшовши до столиці, він підписав собі смертний вирок, уклавши угоду з Кремлем за посередництво самопроголошеного президента Білорусі. Гарантія – чесне слово. Цю обіцянку вже після авіатрощі Лукашенко, усміхаючись, назвав жартом. І гарантується повною безпечністю твоїм ребятам, которые вот сюда продвинулись этой колонной. Никогда так разговор не шел. Пригожин, я говорю только в шутку, вот когда мы рассуждали, шел разговор о безопасности. Ну это же глупо. Вчера сказали, половина прочитавших сразу посмеялись. Подумали, ну почему Лукашенко? Лукашенко – це ціпний пес Путіна, який виконує будь-яке завдання, яке йому надішлють із Кремля. Він втратив будь-яку легітимність. Декларативно виконує абсолютно функцію зараз Лукашенко, такого придворного шута Путіна, який за кілька срібняків може зробити будь-яке політичне замовлення. Смерть Пригожина для багатьох не стала несподіванкою. Зрештою, ще задовго до ходи на Москву він і сам про це казав. От уривок його інтерв'ю, записаного ще у квітні. Лучше убейте меня. Но я не буду обманывать, я должен честно сказать, Россия стоит на грани катастрофы. Если сегодня не отрегулировать эти винтики, то самолет рассыпется в воздухе. І літак розсипався. Бізнес-джет Пригожина впав у Тверській області посеред дня на очах десятків свідків. Бабахнуло два рази, взорвалось, падає. Після авіатрощі не забарилися з реакцією і кремлівські пропагандисти. Щоправда, часу цій темі приділили не надто багато. От, наприклад, у Соловйова відповідальність за падіння літака поклали на британські спецслужби. Для повноти картини, от знаєте, типун мені на язик, да, не хватало ще, щоб Суровики від інфаркту умер. І я не шучу в даному випадку, треба бути дуже внимательним. Зараз треба бути дуже внимательним, вони будуть це робити. Вони будуть старатися для того, щоб у них всі пазли сложились. Та й самих росіян тема Вагнера хвилює мало. В принципі, як і все, що відбувається з їхньою недодержавою. Пригожин? Да. Царство йому небесне. Що ж ти? Що я тепер роблю? Все ми смертні. Так що, якщо це зробила власть, вполне на законних методах, тому що мятеж треба подавляти. Ну, земля йому буде пухом. Ні, значить, воно так треба було. У Держдумі тим часом вже заговорили про повну ліквідацію приватної військової компанії. Вооружених сил за пределами, которые выполняют задачи Российской Федерации, тем более внутри Российской Федерации, по ее защите, не может быть никаких частных компаний. Это не частная лавочка. Два варианта, или найти себя на гражданке, или, значит, стать, значит, контрактником. От тільки чи зможуть зеки, вбивці і гвалтівники, саме вони формували костяк Вагнера, інтегруватися в систему? Я впевнений, що історія Вагнера як військового формування також закінчена. Тому що все це трималося із самого початку на Пригожині. І Пригожин вмів бути менеджером ось цього об'єднання бандитів і вбивць. Але після цього, я думаю, на якесь майбутнє їм розраховувати не варто. Зважаючи на те, що це ті люди, які не вміють інтегруватися до інших військових формувань. Ці люди, які були навчені красти і вбивати, вони ж не стануть інтелігентами, вони не стануть підприємцями. Вони в тій чи іншій формі будуть все, що було в 90-х. Так, вони будуть продовжувати там вбивати і красти в дрібних або в великих групах. Хтось із політичної еліти безумовно захоче це очолити російської цей процес. Але зараз частка вагнерівців і далі залишається на території Білорусі. І там вони цілком можуть влаштовувати провокації на кордоні з країнами ЄС. Про це вчора розповів міністр МВС Польщі. Хто поносить політичну відповідальність за діяння тієї групи? Росія?
Хто відповідає за дії цієї групи? Росія? Білорусь? Лукашенко? Путін? Ця група має залишити регіон, у якому ми живемо. Очікуємо можливих інцидентів, у тому числі військового характеру, за участю найманців, які мають у зв'язку з бойовими діями на руках кров українського населення. Якщо дійде до критичного інциденту, незалежно від того, чи це буде кордон польський, литовський чи латвійський, адже ми маємо кордон з Білоруссю, тоді ми ухвалимо рішення про реторсію. Закриємо усі прикордонні пункти, які до цього моменту були відкриті, як для людей, так і вантажів. Свої операції найманці продовжують здійснювати і в Африці. Даніил Снісер, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.